свято. Вбивається сонце в ріці червоним коралом. Останні дні літа пахне димом і медом. Пахне випаленим пшеничним полем. Вижив в цьому вогні юний педрант. Географію твоєю та видно колом. Небо пливе над країною де щоранку. Пам'яті тих, хто пішов, розряджаються телефони. Пам'яті тих, хто зник, працюють судоремонтні заводи. Пам'яті тих, кого немає, переганяють вагони. І жінки, говорячи про дітей, видихають тепло, свободу. Пам'яті тих, хто впав, пливуть вантажні пароми. Пам'яті тих, кого не назвали, починають зі зливи. Працюють невидимі меліоратори та агрономи. Працюють удень і вночі, тому що важливо, аби влітку не пересихали ріки, аби в грудні не завмирали пекарні, аби в містах можна було купити молоко і ліки, аби не зупиняли роботу вокзали і друкарні, щоб усім в радість була їхня краса, щоб всім ставало уважності і сили, щоб у пам'яті тих, хто боїться, хтось підіймався, щоб у пам'яті тих, хто мовчить, щось говорив.